Чоко, да. Снимаш? Да, поряжаем. Да, добре. Кажеш, на гроші реально. О, оце красиво. Ну, почти, ладно. Він зараз цих трьох може вплити даже. Ну, він вообще далеко, 4. Вообще від нас далеко, так що маєш переживати. Ну, такі 14 зараз. Це ж так. Так, Дима п'є. Давай, давай. Хорош. О, це страйк.